Святковий концерт на Подолі просто у приміщенні телеканалу «Київ». Цьогоріч на Новий рік у нас буде дуже весело. Співатимуть Руслана, Панчішин, гурт «Фіолет», «Гіодара», дует «Гарім». І навіть сцена для виступів вже готова. Евеліна Котлярова зробила екскурсію. Якщо не відчуваєш новорічного настрою, то створи його собі сам. Так подумала творча команда телеканалу «Київ» і влаштувала на одному з поверхів нашої ж будівлі святковий концерт на Новий рік. І ось бачимо, що вже встановили сцену, є світло-музичне шоу, а незабаром ми будемо зустрічати тут аж 5 гуртів. Над створенням сцени та світло-музичної складової працювала ціла команда – монтажники, художники зі світла, сценаристи та оператори. Аби максимально цілісно показати подію, залучили операторський кран. Спеціалісти і встановлення кажуть, найважче було транспортувати масивну конструкцію на третій поверх. Наприклад, у вас тут складність була доставити його тим, що дальність і лід на вулиці був. А встановити приблизно потрібно годин. Півтори-дві години десь на установку. Сам кран, його зручний тим, що він може знімати з різних позицій, скажімо так. Дуже показує документально, скажімо так, і чітко показує з різних ракурсів. Дуже зручно їм знімати. Аби надати картинці динамізму, застосували LED-екрани. Вони створюють глибину зображення та допомагають донести основну ідею композиції. 25 треків, які практично кожен з них буде по-разному висвічен. По динаміці, по температурі, підібрані цвіта, щоб підчеркнути, собственно говоря, трек. Та третій поверх будівлі на Глибочицькій – не єдина локація, яка бере участь у створенні новорічного контенту. Поверхом вище у студії записують новорічні привітання ведучі. Всі ці елементи потім об'єднають в одну святкову програму. Добрий день, ми все в роботі, то вже до Нового року почали готуватись? Ми вже готові до Нового року, в нас навіть є новорічний салат, як ви підозрюєте, це олів'є, і ми його готували прямо на знімальному майданчику. Артисти виступають один за одним, і поки їм наносять грим, ми намагаємося зрозуміти, чим вони сьогодні дивуватимуть. Виявляється, в репертуарі нові альбоми із піснями різного характеру та настрою. Нещодавно я презентував свій перший дебютний EP-альбом, який називається Higher, і сьогодні я його буду представляти в телеканалі «Київ». І також ще буде один сингл, який вже чули мої слухачі, і цю пісню я теж виконую сьогодні. Більшість виконавців ще не були в новій будівлі телеканалу «Київ», тож їм доводиться робити екскурсію поверхами. Зізнаються, ідея зробити новорічний концерт фактично в офісному приміщенні видалася їм креативною. Дуже класна ідея, я взагалі люблю канал «Київ», оскільки в мене тут багато друзів. І також я писав музику до новин для каналу «Київ», тому я фактично тут, як вдома. І я дуже радий, що є нове приміщення, новий офіс, і мені дуже тут подобається. Ми виконуємо 5 пісень, 3 з нашого дебютного альбому, який називається «Ти робиш мене кращим». Ми дуже ретельно їх відбирали на цей виступ, а також будуть 2 прем'єри з нового альбому, який вийде навесні. А ось співачка Руслана добирала пісні так, аби змусити глядачів знову повірити в диво. Мені здається, що сьогодні люди, дивлячись на таку ситуацію, думають, а вірити взагалі в чудо чи не вірити? Дива взагалі бувають, чи все от так, як воно є. І мені дуже хочеться, щоб люди не ділили життя на реальне і чарівне, щоб все ставало чарівним. Тому мені хотілося, щоб саундтреки, які сьогодні прозвучають, вони дійсно додали цієї чарівності. Подивитися концерт можна буде в новорічну ніч на телеканалі «Київ» та на ресурсі «Київ.Медіа». Наша творча команда готує чимало нововведень, тож не перемикайте. Евеліна Котлярова, Андрій Ніконов, Євгеній Степанов, телеканал «Київ».